Доброго дня, вітаю всіх у прес-центрі Одеси. Сьогодні у нас прес-конференція присвячена дуже актуальній темі – особливостям проведення національного мультимедійного тесту цьогорічного. І у нас в гостях Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пане Анатолій, до вас питання, чим відрізняється цей тест від минулорічних, є певні зміни, як він буде організований, можливо, щось до безпекової складової, а далі вже будемо питати. Всім доброго дня. У нас національний мультипредметний тест вже проводиться третій рік, і пов'язаний він був з початком бойових дій, з війною, яка Росія розв'язала проти нас. От, до цього, ви знаєте, що у нас було зовнішнє незалежне оцінювання, формат був зовсім інший, тобто то був паперовий варіант, діти виконували завдання в спеціальних зошитах, потім переносили відповіді в спеціальні бланки. Все це перевірялося і частково вручну, і частково автоматизовано. От в цьому році і з початком військових дій змінено формат, тобто він став тепер називатися не зовнішнє незалежне оцінювання, а національний мультипредметний тест. Чому мультипредметний? Тому що з метою забезпечення безпеки учасників вже все відбувається в один день. Тобто у нас, якщо раніше було один предмет, один день, і так 3-4 предмети, тобто 3-4 дні, повинен був майбутній абітурієнт приходити на пункт тестування, то зараз все в один день, але 4 предмети. У 23-му році у нас було 3 предмета, в цьому році вже 4 предмети. 3 з них обов'язкових – це українська мова, це математика, історія України. І четвертий предмет іде на вибір, тобто залежить від того, на яку спеціальність ви собі плануєте вступати, то і ви предмети обираєте. Це може бути іноземна мова, фізика, хімія, біологія, таке інше. Хочу зазначити, що в цьому році, як і в минулому, вступ до вищих навчальних закладів на здобуття ступеня бакалавра відбувається тільки через національний мультипредметний тест. Тому зараз, от на цьому тижні, вже починається основна сесія, вона буде тривати до кінця червня. А далі буде ще з 11 по 19 липня додаткова сесія, яка буде для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії або не змогли зареєструватися в основний період на основну сесію за різних причин. Теж це може бути і, скажімо так, хвороба, це може бути відрядження, це може бути, наприклад, там не всі документи були надані, якісь документи, особливо це стосується тих, хто прибув до нас з окупованих територій, там щось не вистачало, треба було робити запити, треба дублі було робити. От. Тому от такі діти, значить, хто не зміг зареєструватися в основну сесію, у них є ще можливість зареєструватися на додаткову сесію. І у нас вже триває от з 10 по 15 травня триває реєстрація на додаткову сесію. Принцип той же самий, тобто вимоги точно ті ж самі, як і на основну сесію, тільки вже складати мультипредметний тест ви будете в липні місяці, а не в травні-червні. Тепер, що стосується проведення от основної сесії, яка вже от-от розпочнеться, всі вже отримали свої запрошення, тобто кожен на свій персональний особистий кабінет отримав запрошення, де указано дата проведення, місце проведення мультипредметного тесту. І я думаю, що всі вже з цим ознайомилися. І якщо хтось ще не бачив і не заходив в свій кабінет, терміново зайдіть, бо ну, у нас є тестування, які починаються вже от зараз, на цьому тижні, а є тестування, які будуть відбуватися в червні місяці. Але все рівно вам треба знати, коли вам треба буде прибути на пункт тестування. Зараз він називається тимчасовий екзаменаційний центр. І також прорахувати, як по часу вам добиратися, дорогу, як краще добиратися, бо спізнення, як і раніше, недопустимі.
І якщо ви спізнилися без поважної причини, то на пункт тестування або тимчасовий екзаменаційний центр вас не допустять. І якщо без поважної причини, то взагалі в цьому році ви вже не зможете скласти національний мультипредметний тест. Є різні варіанти, за якими можуть бути спізнення, в тому числі я хотів би зосередити вашу увагу, якщо вас по дорозі застала повітряна тривога. Ви зрозуміли, що шукаєте найближче сховище. Зрозуміло, що якщо вона не завершилась там протягом декількох 10-15 хвилин, то можете спізнитися. І якщо так сталося, по-перше, знайдіть на сайті Одеського регіонального центру наші телефони гарячої лінії. Тобто ви телефонуєте туди і попереджаєте, що у вас отака, такі обставини, і ви, можливо, спізнитесь. Або щось трапилося в дорозі, може не тільки повітряна тривога, може якась там, не дай Боже, аварія чи щось якийсь форс-мажор. То те ж саме, зателефонуйте, попередьте. На жаль, якщо ви прибудете на пункт тестування, але вже буде спізнення і почалась робота, то вас допустити до цієї роботи не допустять. Але вам буде дано право пройти на додаткову сесію. Тобто вас перереєструють на додаткову сесію і ви вже будете складати національний мультипредметний тест в липні. Тепер далі ваші дії, коли ви прибули на тимчасовий екзаменаційний центр. Як зазвичай ви заходите, при вас повинні бути документи, які посвідчують вашу особу. Ну, це може бути паспорт громадянина України, закордонний паспорт, а може ще якісь документи, які посвідчують особу, військовий квиток, наприклад. От. І другий документ – це сертифікат, який ви роздрукували з своєї персональної сторінки, коли пройшли повністю всю процедуру реєстрації. От іде ідентифікація вашої особи, далі ви знаходите алфавітні списки, дивитесь, якою аудиторією ви будете складати, і йдете в ту аудиторію. В аудиторії на вході будуть розміщені вже аудиторні списки, і ви дивитесь, яке робоче місце вам треба зайняти. Заходите, знаходите своє робоче місце. Перед цим ви обов'язково повинні покласти всі свої речі на стіл для особистих речей. В кожній аудиторії є такий стіл. І ви повинні туди покласти, якщо у вас там сумочка, телефони, там ще будь-що. Ви кладете на стіл для особистих речей, на робоче місце ви сідаєте тільки маючи при собі документи, дві ручки, неважливо якого кольору, бо ці ручки вони принципового значення не мають. Це якщо вам щось треба занотувати, вам дається там декілька листочків паперу, і ви собі, якщо треба, можете собі щось нотувати. А взагалі все тестування відбувається в режимі онлайн, через комп'ютер, через інтернет, і тому, собственно кажучи, папір вам там особо не потрібен, але деякі бажають, щоб щось було, щоб можна було записати, занотувати. Ну, ми йдемо на зустріч. І так, дві ручки, пляшечку з водичкою. Ще раз нагадую, що це повинна бути прозора пляшечка з прозорою водичкою. Ніяких там кока-кол, пепсі-кол і інших напоїв, які мають різний колір, їх не треба брати. От. Ну і в принципі все. Ще раз нагадую, що з собою вони повинні мати не тільки мобільних телефонів чи гаджетів, а навіть пристрої, які до них йдуть. Тобто навіть навушники вже це порушення процедури, і за ці навушники вас можуть видалити з аудиторії і припинити ваше тестування. Далі, значить, без 10:10 завершується допуск до тимчасового екзаменаційного центру. О 10 годині починається сама процедура. Процедура починається з того, що відповідальний за пункт тестування разом з представником поліції охорони проходять по аудиторіях і перевіряють всіх, хто знаходиться в аудиторії, на їх робочих місцях, на відсутність заборонених речей. В першу чергу це, вже я казав, мобільні телефони, гаджети, пристрої різні, електронні.
От. Але і ми дивимося, щоб не було і інших заборонених речей, щоб тобто ніхто не приніс там зброю холодну чи вогнепальну, щоб ніяких там балончиків чи щось таке, що може, скажімо, бути загрозою потім для тих, хто знаходиться в аудиторії. Тобто все це перевіряється, і тільки після цього починається сама процедура тестування. Починається вона з того, що старший інструктор в аудиторії зачитує ваші права і обов'язки, що можна робити, що не можна робити, як розпочати роботу. Ну і далі ви вже виконуючи його інструкцію, починаєте працювати. Як тільки ви почали працювати, починається відлік часу. І ви знаходитесь в аудиторії, одну годину працюєте з кожного предмету, у вас ровно одна година чистого часу для опрацювання. Значить, два предмети, дві години, причому можете переходити, скажімо, з одного предмету на інший в межах от першого блоку. От, це не заборонено, якщо ви, наприклад, там вже почали виконувати українську мову, а згадали, що в математиці ви десь щось, на ваш погляд, помилилися, треба виправити, ви можете повернутися і виправити. Але все це буде тривати до завершення першого блоку. Тобто 2 години чистого часу пройшли, і далі завершення першого блоку і оголошується перерва. Перерва 20 хвилин. Тобто ви можете в цю перерву вийти, там буде окрема аудиторія, де можна буде сісти, там, якщо ви взяли з собою якісь там канапки, то перекусити, от, або просто, скажімо, відпочити. І далі через 20 хвилин ви повертаєтесь знову таки в свою аудиторію, знову ж таки на стіл для особистих речей складаєте все зайве, що не повинно бути з вами на робочому місці. І продовжується тестування, другий блок, починається він теж з перевірки, тобто знову ж відповідальний за пункт тестування і представник Державної служби охорони з металодетектором обходять всіх і дивляться, щоб не було ніяких заборонених речей. Ну, далі все по той же схемі, яка була в першому блоці, тобто можна теж переходити з одного предмету на інший до завершення взагалі всього тестування. Хотів би звернути вашу увагу на такий малесенький нюанс, який деякі наші абітурієнти і майбутні забувають, і потім вже дуже великі неприємності виникають. Що це за нюанс? Справа в тому, що коли завершується перший блок, замість кнопки «Припинити тестування», деякі натиснуть кнопочку «Завершити роботу». Зрозуміло, що вона буде вас перепитувати, раза два буде перепитувати, чи дійсно ви хотіли би завершити роботу. Але якщо ви такі підтвердили, то все, на цьому ваша взагалі робота завершується. Тобто, якщо ви її натиснули в кінці першого блоку, то другий блок ви вже виконати не зможете. Ваша робота завершена і все, і ваші, скажімо так, наробки пішли на перевірку в автоматизовану систему. Тому такого ні в якому випадку робити не треба. Навіть коли ви все завершили вже наприкінці другого блоку, якщо у вас залишається час ще, то не спішіть натиснути завершити. Ще раз передивіться, ще раз перепровірте. І тільки після цього вже натиснуєте завершити роботу. От. Тому я дуже прошу, не повторюйте помилки своїх минулих товаришів, минулих років. От, бо потім буде це виправити майже неможливо. От. Далі, ви завершили роботу, якщо нема ніяких там перешкод, у нас було, день пройшов вдало, не повітряних тривог, ніяких збоїв інтернету, чи електрика у нас десь бувало, що зникала, от. То ви спокійно, виходите з аудиторії, і наприкінці, коли ви натиснули завершити роботу, у вас з'являться ваші тестові бали, вже ви будете знати, як ви виконали роботу з того чи іншого предмету. Тобто 4 предмети і 4 тестових бала ви будете бачити свої, а далі ви можете прийдя додому, зайти на сайт Українського центру оцінки якості освіти, там буде табличка перерахунку із тестових балів в рейтингові і подивитися приблизно, що воно може вам
не скажімо, коштувати в рейтинговою шкалою. Бо для вступу вищі навчальні заклади використовують тільки рейтингову шкалу. Це шкала від 100 до 200 балів. Бо тестова шкала, вона різна, в залежності від предмета. Де 30 балів максимально, де 60 балів максимально. От. І ще один малесенький нюанс. Для того, щоб ваші результати перевести із тестової шкали в рейтингову, вам треба набрати не менше 15% від максимальної кількості тестових балів. Тільки після цього можна буде перераховувати тестові бали в рейтингове. Якщо ви погано виконали роботу, у вас менше 15%, то вони не зараховуються, і з цього предмету ви НМТ не склали. От. Ну, якщо це, скажімо так, якийсь предмет, який для вас не дуже суттєвий, то ви можете подавати, наприклад, не до вищого навчального закладу документи, а до коледжу чи технікуму. Але все ж таки бажано виконати максимальну кількість завдань, щоб отримати максимальну кількість потім рейтингових балів. Далі ви от завершили тестування, вийшли з аудиторії і все, далі рухаєтесь додому. Якщо у нас були якісь форс-мажорні обставини, а я підкреслюю, це в першу чергу може бути повітряна тривога, інструктор в аудиторії обов'язково вам розкаже, що треба і як діяти, де сховище, ви централізовано берете свої особисті речі, спускаєтесь до сховища, чекаєте, поки вона закінчиться, підіймаєтесь знову в свою аудиторію і далі продовжуєте роботу. От. Якщо так трапилося, що повітряна тривога буде лунати десь 2 години і більше, то може бути вам запропоновано взагалі вже сьогодні не продовжувати роботу, а вас будуть спрямовувати на додаткову сесію, тобто вже ви будете проходити НМТ в липні. От. Ну, у нас були випадки, коли діти відмовлялися уходити і виконували, казали, ми вже прийшли, ми до кінця все відпрацюємо. У нас нема граничного часу проведення НМТ, тобто якщо аудиторія бажає працювати далі, то ми були випадки, працювали і до 5-ї години вечора, і до 6-ї, і до 7-ї години вечора. От. Тобто, зрозуміло, що якщо там не буде повтору повітряної тривоги, чи, скажімо, там перебої з інтернетом. Якщо вимикнули світло або перебої з інтернетом, то схема точно така ж. Чекаємо, поки воно відновиться. І знову ж таки, по часу це може бути до 2 годин, ми чекаємо. Якщо ні, то вже знову ж таки пропонується перенести це все на додаткову сесію. Це що стосується безпосередньо самої процедури проведення. Значить, хотів би трошки сказати про те, як у нас, скажімо, скільки було зареєстрованих і як були розподілені тимчасові екзаменаційні центри. Значить, у нас в цьому році зареєстровано майже 17 тисяч осіб по Одеській області. Це десь на 1000 більше, ніж було в 2023 році. 84% із зареєстрованих – це учні шкіл, ліцеїв, гімназій, коледжів, технікумів. І десь 16% – це випускники минулих років. Тобто всі, хто бажає вступати до вищих навчальних закладів і отримати ступінь бакалавра, вони мають пройти через національний мультипредметний тест. Ну, я вже казав, що 3 предмети у нас обов'язковий. 4-й предмет – на вибір, і більше всього перевагу віддавали вступники англійській мові. Тобто більше 8 тисяч вступників, які зареєструвалися на англійську мову. На біологію десь порядка 3 тисячі, на географію десь 2700, далі йде українська література, фізика, хімія і так далі. Тобто найбільш популярні предмети у нас була англійська мова, я маю на увазі на Одещині біологія і географія. Тому
формувалася мережа тимчасових заміційних центрів з таким розрахунком, щоб були охоплені ну, майже всі території, що на півдні, що на півночі. Тобто у нас так, у нас 29 територіальних одиниць, в тому числі і місто Одеса, де створені тимчасові екзаменаційні центри. Значить, всього по кількості екзаменаційних центрів і 61. Вони створені як на базі закладів загальної середньої освіти, так і на базі закладів вищої освіти. Зокрема, у місті Одесі майже половина, 28 тимчасових екзаменаційних центрів. В кожен центр має відповідне сховище. В деяких центрах є можливість проводити тестування навіть під час повітряної тривоги. У нас є такі 18 тимчасових екзаменаційних центрів, де сховище обладнані таким чином, що там внутрі, не піднімаючись сховище, можна продовжувати працювати. От. Ну і там, де, скажімо, такої можливості немає, все рівно є сховище, де можна перечекати, поки завершиться повітряна тривога. Що стосується забезпечення безпеки учасників НМТ, цьому приділяється дуже важливе значення. На минулому тижні відбулася нарада в обласній державній адміністрації, на якій були присутні всі зацікавлені сторони. Значить, нараду вів заступник губернатора Шелегаєва Антон Ігорович, і обговорювалося питання забезпечення безпеки діяльності оцих пунктів. І, значить, всі, хто до цього причетні, а це поліція охорони, патрульна поліція, це Служба безпеки України, це ДСНС, медичні служби. Тобто всі вони отримали відповідні завдання, знають, що робити, як робити, на випадок, якщо виникають якісь надзвичайні ситуації. От. Представники Державної служби охорони будуть працювати у нас безпосередньо в приміщенні тимчасового екзаменаційного центру. Я вже казав, що вони мають право проводити, значить, обстеження за допомогою металодетектора, а поліція патрульна буде працювати на прилеглій території і забезпечувати громадський порядок. Далі, перед початком обов'язково підрозділами ДСНС будуть провірені приміщення на відсутність будь-яких, скажімо, предметів, які могли би загрожувати життю здоров'ю, тобто вибухонебезпечні, пожеженебезпечні і таке інше. Тому вже на даний час, значить, персонал кожного з тимчасових екзаменаційних центрів навчений, вони пройшли тренінги роботи з програмою, і вони, скажімо, готові до виконання своїх функцій. Сподіваюсь, що воно пройде все спокійно, що у нас, ну, сподіватися, що взагалі не буде повітряних тривог, не можна, але бажаємо, щоб їх було як можна менше, щоб наші діти не відправлялися на додаткову сесію, все виконували безпосередньо в той день, коли вони прийшли на пункт тестування. Значить, от коротенько в мене все, що я хотів доповісти. Якщо є якісь питання, будь ласка, готовий. Ну, скажімо так, таких, щоб з неправильними відповідями таких не було, було там, де можна було двояко трактувати відповідь. Тобто можна було обрати і такий варіант відповіді. Значить, все це вирішується на рівні Українського центру оцінки якості освіти. Тобто є різні варіанти. Перший варіант, якщо так трапилося, що от якесь завдання має такі хибину, або воно всім не зараховується, або зараховується всім якоюсь там однаковою кількістю балів. Перше. Значить,
Далі, я не сказав ще про апеляції. Тобто, якщо ви прибули на тимчасовий екзаменаційний центр, почали працювати, і тут щось вам заважало. Або, скажімо, інструктори вели себе неналежним образом, наприклад, розмовляли між собою, заважали вам працювати. Або щось там, скажімо так, бахало, гупало, там хтось щось колотив біля, я сподіваюся, що такого не буде, але все буває. От. Тобто ви бачите, що вам щось заважає працювати, значить, ви маєте право підійти до відповідального за пункт тестування, взяти у нього є спеціальний бланк, заповнити його і написати до Одеського регіонального центру заяву чи апеляцію, можна назвати, на те, що вам заважало щось, і це може вплинути на ваші результати. І ми зрозуміли, що будемо дуже ретельно розглядати і з'ясовувати всі обставини, які трапилися. Це якщо щось відбувається в самому пункті тестування. Написати таку заяву треба, не виходячи з пункту тестування. Тобто, якщо ви завершили тестування, все завершили роботу, то не спішіть додому, якщо вам щось заважало, а підійдіть до відповідального, він вам дасть бланк, скаже, як що заповняти, і ви все це спокійно заповните. Якщо все гаразд, ви, скажімо, отримали свої результати в тестових балах, перевели їх потім з допомогою школи в рейтингові, і далі ви отримали на свою персональну сторінку через деякий час, там тиждень, два тижні, отримали вже офіційні результати вашої роботи, і ви дивитесь, що у вас щось воно не так, як ви підрахували. Зрозуміло, що якщо ви підрахували менше, вам більше нарахували, то все нормально, ніхто нічого, ніяких претензій не буде. Якщо навпаки, то ви маєте право подати апеляцію до Українського центру оцінювання якості освіти вже на результат роботи. От як подавати апеляцію, є на сайті Українського центру, там спеціальна кнопочка апеляції, там є інструкція, як це робити. Тобто, якщо треба буде, подавайте. За досвідом минулих років у нас таких апеляцій дуже-дуже мало, тому що воно все прозоро. Тобто, ви завершили тестування, ви побачили тестові бали, ви їх самі перерахували. І дуже рідко буває ситуація, коли воно не співпадає. Зрозуміло, що там плюс-мінус один бал, то все може бути. Тут різко не співпадало, тобто там на декілька балів такого. У нас дуже-дуже мало, десь 0,2% від всіх учасників тестування, які подавали от в минулому році заяву на апеляцію. Тобто я правильно зрозуміла, що попередні тестові бали ви бачите одразу після того, як завершили? Так, це називається тестові бали. Тобто там є за кожне завдання певна кількість балів. Один, два, деякі завдання і 4 бали можуть коштувати. Ознайомтесь ще раз специфікацією тих тестів, які ви будете складати. Це теж є на сайті Українського центру. Там є розділ, тести, наприклад, там, з української мови, з математики, з інших предметів. От. І в цьому розділі є не тільки програма, за якою складалися ці тести, а є ще специфікація, яка показує, скільки завдань, і скільки якого типу завдань. Які максимально кількість тестових балів можна набрати всього і за окремі завдання. От. І це все можна подивитися і вже якось співпоставити, чи як ви виконали роботу. Добре чи, може, не дуже добре. І, можливо, у порівнянні з минулими роками вони дали якийсь досвід, які були складні, можливо, такі якісь складні моменти, які вдалося виправити цього року. Справа в тому, що у нас взагалі останні роки, як ввели НМТ, у нас, завдання стали трошки простіше, ніж вони були, коли було зовнішнє залежне оцінювання. У нас зникло завдання з розгорнутою відповіддю. Наприклад, на математиці було завдання, де треба було не просто відповідь вписати, а треба було показати, як ти її отримав. Тобто повністю показати схему розв'язання цієї задачі. На НМТ такого нема. Далі були, завдання, наприклад, з іноземної мови, там де треба було написати, наприклад, листа другу. Зараз таких теж завдань нема.
Або з української мови нема твору, який треба було писати. От, тобто завдання, вони, скажімо, і по часу менше відводиться, бо у нас були, скажімо, тестування, які тривали і півтори години, і дві години тривали. Тут година і все. От. І в цьому плані простіше трошки нашим абітурієнтам. Але вони все рівно охоплюють цю програму з цього предмету. Тобто там нема такого, щоб якісь розділи не були враховані. От. Тому готуватися треба було ретельно, готуватися до всього. Ну, а вже як ви напишете, то вже буде ваша справа. Дуже дякую, якщо у вас немає питань. Дуже вдячна вам за те, що ви сьогодні прийшли, дали такі змістовні відповіді, дуже чітко все пояснили. І сподіваюся, нашим абітурієнтам пощастить цього разу здати ЕНТЕ. Дуже добре, ми отримуємо гарних студентів майбутніх наших. Да, всім бажаю удачі, Дан. Дякую вам велике. Це був прес-центр «Одесит» і прес-конференція, присвячена національному мультипредметному питанню.